Я впізнаю цю музику з першої ноти. Справжні хіти українського ретро на Радіо Культура. Трек «Зоряний корсар» увійшов до альбому «Ворожка» 1989 року. Музику написав Костянтин Осауленко, який одночасно був і продюсером, і чоловіком співачки Русі, а вірші до цієї пісні написав Анатолій Матвійчук. Сама співачка у декількох інтерв'ю говорила про те, що трек «Зоряний корсар» є її улюбленим, тому що на нього вони зняли перший кліп. Про неймовірну якість зображення, чи неймовірний сюжет, чи нереальні спецефекти мова, звісно, не йде. Тим не менше, цей кліп є знаковим у творчості співачки, адже це була перша ластівка, плюс він дуже емоційний, дуже щирий і дуже такий навіть часом наївний. Якщо ви не бачили цей кліп, прошу, будь ласка, заходьте на сторінку Русі на YouTube і подивіться, воно того варте. Час ішов, Руся змінювалася, її творчість, її музика, її лірика так само змінювалася, але тим не менше «Зоряний корсар» залишається одним із улюблених серед поціновувачів співачки. Отже, давайте ж сьогодні послухаємо його на Радіо Культура. «Зоряний корсар» у виконанні Русі. Слухаємо. Дякую!
Нічогенький такий хіт, як на 1989 рік, правда? Ще раз нагадаю, що це була Руся і її трек «Зоряний корсар» із альбому «Ворожка» 1989 року, на секундочку. Як на мене, то якість звуку, текст, лірика, концепція продумані дуже добре, як на той час, в якому це все було створено і записано. Я нагадаю, що з вами був Захар Давиденко, і сподіваюся, що ви впізнали з першої ноти пісню, яку ми з вами сьогодні слухали. А ті, які не впізнали, обов'язково запам'ятали, і сподіваюся, що навіть трохи потанцювали. Слухайте Радіо Культура і будьте здорові! Я впізнаю цю музику з першої ноти. Слухай щодня на Радіо Культура.